Ганна Матіш працює у метеорологічній службі 25 років. Синоптикиня розповідає, що починала із роботи техніка-метеоролога. Згодом стала синоптиком обласного гідрометцентру. Тоді було дуже важко прогнозувати. Були карти, які надходили в відповідні якісь години, там кожні там 3 години чи кожні 6 годин. Зараз інформація є на моніторах комп'ютера, яка оновлюється. Нині працівники гідрометстанції роблять прогноз погоди на 5 діб. Найбільш точний прогноз, звичайно, на одну добу. Тобто є дуже багато інформації, і ми можемо то більш точно сказати. Ми прогнозуємо на 1-5 діб. Досить висока у нас точність, 95-97% справджуваність наших прогнозів. Окрім звичайного прогнозу, синоптики готують спеціалізований. Ми пишемо на 1-5 діб для всіх споживачів, а спеціалізовані прогнози, так, якщо ожеледь ми очікуємо, чи ожеледицю на дорогах, головне, коли випадіння очікуємо першого снігу, це для автодоріг дуже важливо, для, щоб вчасно техніку залучити до прибирання снігу. Найважливіше в роботі синоптики – це вчасно попередити про стихійні явища, небезпечні явища. Це є найголовніше в нашій роботі. Майже вся робота працівників зараз автоматизована. Є нові прилади, вони втілюються в життя, вони працюють на роботі. Тобто це автоматизовані прилади, які вже підключені до комп'ютера і проводять автоматизовані спостереження. Нині на території Житомирської області функціонують 5 гідрометстанцій. Зокрема, станція Вовручі, Олевську, Житомирі, Новограді-Волинському та Коростені. Взять метеорологічну станцію Новоград-Волинський, вона працює з 1893 року. Метеорологічна станція Оруч з 1894 року. Тобто це діючі станції, і це з того року, які збереглись спостереження. Ясно, що були перериви, але спостереження за 1893-1894 вони є в наявності. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.